Праведники народів світу – почесна державна відзнака Ізраїлю, яку традиційно вручають не євреям, які ризикували власним життям, аби врятувати представників єврейського народу від нацистів. Оскільки в живих таких людей уже небагато, нагороджують їхніх нащадків. 31 травня в Дніпровській міськраді посол Ізраїлю вручив почесні відзнаки нащадкам Анни Ялинської та її сина Василя. Під час Другої світової вони врятували життя єврейській дівчині. Під час Другої світової було значно легше підтримати нацистів. І таких людей було немало. Героями ми можемо називати тільки тих людей, які під загрозою життю робили складні речі, допомагали і рятували євреїв. І ці люди для себе не очікували ніякої допомоги, ніякої винагороди. Наша головна задача, ми вважаємо, віднайти їх і віддячити. Як ми бачили з попереднього матеріалу, 31 травня до Дніпра прибув надзвичайний і повноважний посол держави Ізраїль в Україні пан Жоель Ліон. Графік у пана посла дуже щільний, але один із перших візитів у нашому місті на 9 канал. Це було зранку, тож далі пропоную запис нашої з ним бесіди. Вікіпедія повідомляє, що пан посол вільно володіє 7 мовами, але поки що серед них немає української. Тож перед ефіром домовилися, що перекладати з англійської буде Андрій Мудрієвський. За кадром. Отже, пане посол, шолем алейхом. Алейхем шалом. Ви нещодавно приїхали до Дніпра, але, наскільки я розумію, на посаді з серпня минулого року. Чи були у вас вже відвідини нашого міста раніше? No, it is the first time that I'm in your beautiful city. Я перший раз у вашому чудовому місті. And I thank you for the great sun that you gave us today. І я дякую вам за те добре сонце, яке ми сьогодні бачимо. Добре, головна мета вашого сьогоднішнього візиту. Я тут для того, щоб зробити те, що ми, як євреї, можемо зробити найменше. Це подякувати тим людям, які рятували євреїв за часи Другої світової війни. Я тут сьогодні для того, щоб вручити найбільш почесний титул, який можуть дати люди Ізраїлю, тим людям, які не є євреями, і які рятували євреїв під часи Другої світової війни. То для мене дуже почесно бути сьогодні тут у Дніпрі та вручити це дуже важливий внесок подяки зі сторони ізраїльського народу, це праведник народів світу. Що ще у ваших планах, які офіційні візити заплановані? Of course. Звісно. I will meet the mayor. Ми побачимося з мером. I will meet, ми побачимося з єврейською спільнотою, яка дуже у вас активна, дуже така вібрантна. Big and vibrant community. Я також надію, що сподіваюся, що я буду мати час на те, щоб відвідати меморіал загиблих євреїв, які є у вашому місті. Ми також відвідуємо ваші підприємства, які працюють у аерокосмічному направленні. У нас дуже цікава плідна співпраця Ізраїлю і України у цьому аспекті. Тобто, бачите, я зможу під час свого візиту зробити внески у всі аспекти. Аспекти нашої співпраці – це і історичний, і подякувати, і економічний, і зустрітися з офіційними особами. Добре, хотів би під час нашої розмови зазначити наступне, що і ізраїльські фахівці свого часу дуже активно допомагали українцям від початку так званої російської агресії. І медики, і військові. У вас доволі великий досвід в цьому питанні. Які новації привезли сьогодні з собою? Ізраїль та Україна співпрацюють у трьох основних напрямках. Це перш за все сільське господарство, це також охорона здоров'я, про яку ви сказали, та це спеціальна освіта. Минулому році так наші спеціалісти дуже плідно співпрацювали з одним з ваших госпіталів і допомагали тим пораненим бійцям, які повернулися з АТО. The cooperation in these fields, if I take the fields of what I called health, we were working with the hospital here in Dnipro last year and the year before in order to help the rehabilitation of veterans who were wounded in or injured in the Я дуже сподіваюся, що ми будемо нарощувати нашу співпрацю, але зараз у Ізраїлі такі дещо бурхливі часи. На цей час ми не маємо ні парламенту, ні уряду. Це, мабуть, може бути записано у книгу рекордів. Наш парламент проіснував тільки дещо
близько місяця. Але я впевнений, що ці невеличкі проблеми будуть вирішені, і ми зможемо плідно продовжити нашу співпрацю. Ну, можу зазначити, що в Україні теж доволі непроста ситуація пов'язана і з парламентом також. Не можу не спитати, дивіться, змінилася у нас влада, чи якимось чином це спричинить зміни у стосунках між нашими державами? First of all, I have to say that your country, my country, we have one thing that we can say. Я думаю, що якщо взяти наші країни, то у нас дуже багато спільного. І те, що змінюються парламенти, змінюються президенти, це нормально. Якби тільки вони змінювалися демократичним шляхом, шляхом виборів. Тобто, хай живе демократія. Це перше. That's great. So that's the first thing. We have good relations between Israel and Ukraine. The relations are built. Я хотів би сказати, що в додаток до тих трьох основних напрямків, які ми співпрацюємо в нашій країні, треба теж зазначити четвертий напрямок – це люди до людей. Ми дуже однакові з точки зору ментальності. Ми дуже походимо одне на одного. Дуже багато українців єврейського походження відвідують Ізраїль, і навпаки, багато ізраїльтян відвідують Україну. У нас дуже це можу сказати як такий цемент, який з'єднує наші країни, і це не розбити ані за яких умов. І знаючи вашого президента, ми зустрічалися вже неодноразово з ним. Я можу сказати, і також знаючи оточення нового президента, повірте, наші відносини не тільки будуть такими ж гарними, але й ще й мають потенціал для покращення. We are working together and we will continue to work together. Ми працюємо разом, і ми будемо продовжувати це. Добре, пропоную поговорити про культуру Ізраїля. Що б ви, як представник цієї держави, хотіли би, аби українці знали про Ізраїль і про вашу культуру більше? To know that you can be loud. Мені хотілося б розповісти вам про таку рису ізраїльського характеру, як ми дуже гучно розмовляємо. Ми можемо навіть на таких високих тонах розмовляти, ми можемо ссоритися, але ввечері ми йдемо до одного бару і разом п'ємо. І мені хотілося, щоб ця риса, яка є у нас, щоб це було притаманно і для України. Немає значення, якщо у вас різні погляди, політичні погляди, але ввечері ви повинні піти разом і бути як друзі. І мені дуже хотілося, щоб Україна була як Україна – це одна країна, і Ізраїль – це одна єдина країна. Щоб наші країни розвивалися, і щоб, незважаючи на якісь розбіжності, ми ввечері завжди могли піти до бару і випити щось разом. Ми так кажемо, що друзів можна вибирати, але вже сім'ю ти вже не вибереш. Тобто, якщо ти вже сім'я, треба жити дуже добре друг з другом. Це цікава риса, і будемо брати на озброєння. А скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про мистецтво, що б ви хотіли б запропонувати пересічним українцям, аби вони побачили, можливо, доторкнулися? По-перше, треба зазначити, що ізраїльське мистецтво – це такий собі сплав багатьох національних мистецтв із інших країн. Євреї зі всього світу приїжджають до Ізраїлю і, звісно, вони привносять за собою ті специфічні елементи і мистецтво в тому числі. Тобто Ізраїль у результаті складається з сплаву цих різних національних культур. So this fusion give you a special music. І цей сплав дає вам таку особливу музику. Special cinema. Спеціальне таке кіно. І мені здається, що дуже важливо, що люди з різних країн, які приїжджають до Ізраїлю, вони щось привносять. І те, що в результаті виходить, це такий собі сплав, і в ньому є оце така родзинка. І навіть араби, які живуть, вони теж щось своє привносять. І цей колорит, який ми маємо на виході, це результат цього сплаву різних культур. Щоб це зрозуміти, про це важко говорити, краще приїхати до Ізраїлю. I think only to come to Israel and to see it. The second thing is that I think also is culture, is the culture of innovation. Друге, про що я хочу спам'ятати, якщо ми кажемо про культуру, про мистецтво, це культура інновації в Ізраїлі. Якщо ви кажете інновація, ви, звісно, перше подумаєте про хай-тек, про якісь високі технології. І це, звісно, так. Ізраїль – це і стартап-нація, і хай-тек-нація, і все, що ви хочете. Так, це є. Але, повірте, багато інновацій ми бачимо і у їжі, і у кіно, і у театрах.
І саме той факт, що ви не побоїтесь якісь інновації у якісь високі технології, продуцюєте якусь нову аплікацію для мобільного телефону, ви також саме не боїтесь ризикувати і щось таке інноваційне робити і у мистецтві. І якщо ви хочете доторкнутися до ізраїльської культури в Україні, то раджу вам поїхати до Львову, там буде джаз-фестиваль і будуть представники ізраїльського джазу виступати. And in Kyiv at the Atlas Weekends. І в Києві на Atlas Weekend Netta herself is coming. Приїжджає сама Netta. Добре, особисте питання, чи правда ви володієте сімома мовами і яку найскладніше вчили? I think that I speak seven languages or eight, I don't remember. Так, я розмовляю сіма або восьма мовами, я та вже навіть не пам'ятаю. I have to say that the only language that I really sat down and learned was Russian. Я хочу сказати, що єдина мова, яку мені прийшлось, знаєте, так офіційно сісти та вчити, це була російська. All the other languages I got it at home. А всі інші мови я просто так, знаєте, підібрав, будучи вдома. So it's like father and mother tongues, I mean, you know. Це як рідна мова, яка відрізняється. So it's that's I cannot say that. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Мушу зазначити, що Дніпро – це багатоінтернаціональне місто, і тому дякувати буду не лише українською, а й вашою рідною мовою «Дах, рах, бах, зайгізунт». But that was Yiddish. Ви сказали на їдіші. Але свого часу, коли євреї почали повертатися з різних країн до Ізраїлю, то було прийнято таке рішення, що ми всі повинні повернутися до нашої прадавньої мови, цей іврит. І оце я сказав те ж саме, але на івриті. Дякую. Тримайтеся і хай щастить. All the best. Ну, а глядачам 9-го каналу нагадаю, що у нас у гостях був пан Джоель Ліон, надзвичайний і повноважний посол Держави Ізраїль в Україні.